Сумщина отримала нові шкільні автобуси. Машини придбали на умовах співфінансування. Повна сума, яку на них витратили – 28 мільйонів гривень. 11 машин вчора роз'їхались по громадах. В одній з них побувала Олена Рашевська. Миколаївська школа опорна. Тут навчається понад 500 дітей. З них підвезення потребують 250 учнів, бо живуть у віддалених селах, розповідає керівниця школи Ольга Панасовська. Серед дітей, які підвозяться, четверо учнів із особливими освітніми потребами. І до сьогоднішнього дня для батьків цих дітей було проблематично дістатися до нашого закладу. Вони використовували власний транспорт. Сьогодні ж у них є можливість до рівного доступу до освіти. Опускається ліфт, заїжджає сюди коляска, фіксується, щоб назад не покотилося. Супроводжуючий також може стати, то максимальна вага 350 кг. І потім піднімається. І заїжджає сюди коляска. Потім дитину можна посадити на це крісло. Коляска фіксується в салоні ременями. Спеціалізованого автобусу потребували у Миколаївській громаді 30 дітей, розповів голова Сергій Пасько. До сьогодні мали 8 шкільних автобусів, найновішому – 4 роки, найстарішому – 40. У цій школі було 3 автобуси, їм доводилося робити по декілька рейсів. Новий автобус, він допоможе нам розвантажити вже існуючі маршрути і у період карантинних обмежень забезпечити дійсно безпеку у підвезенні учнів, розвантаживши ці автобуси. Пані Леся живе у селі Калинівка. В цій школі в неї навчається двоє синів. Це, звичайно, спокій батьків кожного школяра, які підвозять своїх дітей до школи. Голова громади розповів, що автобус коштує понад 2 мільйони гривень. Половину з них знайшли в селищному бюджеті. Каже, поки потреба задовільнена, але якщо з'являться нові учні з інших сіл, знадобиться збільшити автопарк. Є питання, стоїть гостро в оптимізації шкіл, 3 школи некомплектних, багато класів, тому все рівно за рік-два стане питання із найближчих сіл підвозити до опорного закладу дітей. Новий автобус поки стоятиме просто неба, приміщення для нього немає. Ті гаражі, які є в нас на сьогоднішній день, вони збудовані були під старі автобуси. В наступному році, це погоджено вже з керівництвом громади, плануємо будувати тут таке накриття для автобусів, щоб вони могли зберігатися не на вулиці, тому що погодні умови також це негативно впливають на транспорт. Разом із Миколаївською громадою нові автобуси отримали ще 10 громад Сумщини, в тому числі і Краснопільська. У нас опорний заклад, більше 140 дітей у нас на підвозі стоїть, тому він нам був дуже необхідний. У нас до цього було 4 автобуси, але, звісно, один уже дуже старенький, який потребує дуже часто ремонту, заміну запчастин, тому дійсно дуже дорого зараз ремонтувати. Найбільше автобусів отримали північні громади у Шоскінському районі. Там найбільше у нас була розгалуженість малокомплектних шкіл, і тому для того, щоб їм треба було оптимізувати мережу, їм потрібно в першу чергу було організувати перевезення і довезення до закладів освіти. У нас ще не вистачає більше 20 автобусів, в минулому році це було 33, але зношеність фізична автобусів постійно триває, тому у нас от така цифра коливається 20-30, це постійна потреба оновлення парку. На Сумщині на навчання підвозять близько 9 тисяч учнів. Загальний парк для них – 271 автобус.